Журналістські водні перегони. У Дніпрі вже вшосте пройшла традиційна регата, учасниками якої стали працівники регіональних ЗМІ. На старт вийшли 25 суден з яхтсменами. Вітрильники взяли на борт понад 30 журналістів, операторів та монтажерів місцевих сайтів, радіо та телебачення. Кому у спину дув попутний вітер та хто отримав головний кубок турніру – дивіться далі. Монтажер телеканалу «Відкритий» Ярослав Засоба каже, він за здоровий спосіб життя і полюбляє екстремальні види спорту. Участь у вітрильній регаті серед ЗМІ бере вперше. Зізнається, раніше ніколи на яхтах не ходив і йому цікаво випробувати свої сили. Вперше участвую в такому соревнованні, вирішив поучаствувати, тому що це цікаво. Потому что это проводится уже не впервые, очень много участников было за все это время. И я думаю, мне это понравится, буду участвовать в следующих годах. Втім, переважна більшість журналістів – учасників регати вже досвідчені яхтсмени. І не один рік поспіль беруть участь у водних перегонах. Говорять, змагання заряджають позитивними емоціями і натхненням на цілий рік. Я як журналіст вже не перший раз приймаю участь в цій регаті. Це так гарно, що ми можемо поспілкуватися з колегами. Поспілкуватися з яхтсменами. Ми зустрічаємось, проводимо весело і цікаво час. І це дуже приємно бачити знайомі обличчя, бачити посміхнене обличчя. Ну і друга мотивація – це, звичайно, пропагування видів спорту, які пов'язані з містом Дніпро. Це дуже великий потенціал для нашого міста, для нашої області. Досвідчений капітан – це запорука успіху. Він не лише повинен знати, як впоратися із вітрилами, але й як керувати своєю командою. Злагодженість дій усього екіпажу – шлях до перемоги, певен яхтсмен Андрій Прокопенко. Быть хорошая погода, правильный ветер. Безусловно, должна быть хорошая яхта, матчасть. Очень важно, чтобы капитан был опытный, хороший, чтобы он знал, как правильно управлять командой. Ну и без команды один капитан на крейсерских яхтах ничего не сделает. Команда должна выполнять четко, быстро распоряжение капитана, работать с парусами. На акваторії Дніпра у вітрильній регаті змагалися 25 яхт. Кожні по два журналіста, які працювали на рівних з іншими членами екіпажу. Судді визначали переможців та призерів у різних класах яхт. Всі яхти стартують одновременно, но яхти розбиті, вони дуже різні, різного розміру, різні конструкції, там, різні парусні вооруженості, тому вони розбиті на 6 різних груп, і зачет буде віддільний кожен в своїй групі. Плюс яхта, яка покаже найкращий результат по скорості, по сумі трьох гонок отримає головний приз. Цьогоріч водну битву виграла і забрала головний приз яхта «Принцеса». Вона швидше за інших пройшла 3 дистанції і випередила суперників на 28 секунд. Як і во всіх професіях, журналістам теж необхідно займатися спортом або приобщатися до спорту. От ми нашим журналістським движенням це робимо. А ось екіпаж яхти «Теті» завоював друге місце у класі «Мінітоники». Найбільше раділа успіху яхтсменка і кореспондентка одного з інтернет-видань Дніпра Юлія Клименко. Це взагалі таке мероприятие замечательне, которого ми чекаємо цілий рік, тому що тут можна зустріти всіх своїх друзів, колег, журналістів і яхтсмена, з якими ми вже давно успіли подружитися. Переможці і призери журналістської регати отримали медалі, кубки і дипломи. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».